Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про сімейні форми виховання у Дніпрі. В гостях нашої студії – завідувачка сектору опіки та піклування Управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Оксана Білоусова. Вітаю вас. Вітаю. Нещодавно в Україні відзначався День усиновлення дітей. Тема важлива та актуальна. Цікаво, як з цим у Дніпрі усиновлюють? Ні, чи більше стали, чи менше? Так, звісно, на цей час це дійсно актуальна тема, і усиновлення на території України, так і на території міста Дніпра продовжується. Але ж темпи усиновлення дітей, які мають статус позбавлення батьківського піклування, трішки знизився у порівнянні з довоєнним часом. Але ж це обумовлено ще тим, що на цей час іноземці не можуть усиновлювати дітей з території України. Та дуже багато усиновлювачів, які бажали до війни усиновити дитину, наразі можуть бути або в евакуації, або взяли, можна сказати, паузу в усиновленні. Але ж все одно є усиновлювачі, які усиновлюють дітей, і цей процес продовжується. Тобто, відштовхуючись від ваших слів, можемо сказати, що довоєнний період більший відсоток усиновлювачів були іноземці? Ні, не більший відсоток, але ж все одно, якщо темпи купі трохи... взяти і громадян України, і громадян іноземних громадян, то взагалі усиновлених дітей було більше. Наразі іноземці не усиновлюють, так статистика трішки знизилась. Пані Оксано, не всі знають, що існують різні сімейні форми виховання. Давайте почнемо з визначення, що це взагалі таке і які ж вони є види. Так, до сімейних форм виховання, по-перше, відноситься це усиновлення. Це коли усиновлювач бере дитину на праві рідної дитини та всі юридичні наслідки, які виникають у батьків та у дітей, вони виникають на праві рідної дитини та рідних батьків. Також є такі сімейні форми, як прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу та опіка. Далі, я думаю, ми з вами поговоримо більше. А у Дніпрі на першому місці, якщо брати по формам виховання, яка стоїть? По кількості дітей, які наразі влаштовані до сімейної форми виховання, то це опіка, піклування. На цей час із 1515 дітей, які перебувають на обліку, під опікою перебувають 1048 дітей. Цікаво також, чому суть такого різноманіття форм сімейного виховання? Якщо казати про опіку та піклування. Опіка та піклування – це взагалі одна і та форма, але ж опіка встановлюється на дітей від 0 до 14 років, а від 14 до 18 років встановлюється піклування над дитиною, тому що з 14 років дитина вже набуває деяких певних прав та свобод громадянина України. Отримує паспорт та має вже право підпису деяких документів. Так, дорослішає. Так. Хочу розібратися з вами для наших глядачів кожну форму виховання окремо, які є нюанси. Давайте розпочнемо з усиновлення, бо саме про це ми сьогодні говоримо. Одна з найбільш відомих форм сімейного виховання. В чому її особливість? Я вже повторюся, це коли усиновлювач бере дитину на праві власної дитини, юридичні наслідки виникають у дитини та у усиновлювачів як батьків, рівноцінні, як і рідна дитина, яка народжена у сім'ї. Але ж, щоб усиновити дитину, по-перше, треба стати як кандидат в усиновлювачі. Кандидатом в усиновлювачі стають за місцем мешкання в службах у справах дітей. Наразі у нас у Дніпрі є 6 служб у справах дітей у кожному районі міста. Виключенням є тільки центральна адміністрація та лівобережна адміністрація, які об'єднують у собі по 2 райони міста. Усиновлювач, якщо бажає всиновити, стає кандидати в усиновлювачі, проходить відповідне навчання,
якщо бажає усиновити дитину, отримує висновок про право бути усиновлювачем. Ну, далі йде процес пошуку, підбору такої особи, дитину. У нас є ті діти, які перебувають на місцевому, далі вони перебувають на регіональному та на національному рівнях. Якщо особа, яка бажає усиновити дитину, не підібрала собі дитину на місцевому рівні, вона може звертатися до обласної служби на регіональний рівень та до національної сервісної служби на національний рівень. Встановлення в нас працює база єдина, інформаційно-аналітична база дітей, в якій вносяться всі ці діти, і можна подивитися та, як анкети дітей, які підлягають усиновленню, та далі вибрати. Тобто в електронному вигляді доступні всі, в принципі, так, варіанти, які батьки можуть проглянути і роздивитись так, дитину. Так, звісно, цей ресурс розміщений на сайті Мінсоцполітики, там він в відкритому доступі. Часто плутають також опіку і піклування. В чому їх різниця? Ну, тут же також повторюся, опіка встановлюється на дітей від 0 до 14 років, а піклування від 14 до 18 років. Прийомні сім'ї, чи багато їх у нас і чи актуальна зараз така форма виховання? Так, звісно, вона завжди і була, є і буде актуальною. Прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу – це… Ну, такі вони йдуть пліч-опліч друг з другом, ці форми виховання. Якщо казати про прийомну сім'ю, по-перше, влаштовується від 1 до 4 дітей, а в дитячий будинок сімейного типу – від 5 до 10 дітей. Виключення, не виключенням, а різницею є те, що в прийомній сім'ї батьки-вихователі, вони отримують грошове забезпечення тільки на дітей. А в дитячому будинку сімейного типу батьки-вихователі, вони ще отримують грошове забезпечення, ну, як зарплатню для себе. Розмір грошового забезпечення я не буду в цифрах точно уточнювати. Але це залежить, так, він змінюється від прожиткового мінімуму. Це близько 10 тисяч гривень на сьогодні. Тобто можемо дійти висновку, що прийомна сім'я і прийомні батьки не ті самі, які усиновили дитину, так? Ні, бо часто, звісно, люди говорять саме про усиновлювачів. Прийомні батьки та прийомні батьки в прийомних сім'ях, батьки-вихователі в дитячих будинках сімейного типу. А усиновлювачі – це вже рідні батьки після процесу усиновлення. Пані Оксано, діти бувають різні, чи всім підходять ці всі сімейні форми виховання, чи якось під дитину підлаштовується окремо? Ну, звісно, з дитиною потрібно в першу чергу працювати, і, звісно, запитують перед тим, як влаштувати дитину до тієї чи іншої родини, запитується побажання дитини, її думка щодо влаштування її. Але ж не всі форми виховання саме під ту чи іншу дитину підходять. Це обумовлено тим, що не всі діти підлягають усиновленню. Тобто, якщо батьки рідні, дитини перебувають у місцях позбавлення волі, або просто відібрані у батьків в зв'язку з тим, що батьки мають якісь захворювання та не можуть на цей час виконувати батьківські обов'язки, але є в подальшому можливість того, що вони повернуться до свого нормального життя та будуть виконувати батьківські обов'язки, така дитина буде повернута у родину, тоді ці діти не підлягають усиновленню. Або ж є варіанти, коли дитина надається, влаштовується під опіку до близьких родичів, і близькі родичі, звісно, пишуть заяву про те, що вони проти того, щоб їхня дитина була усиновлена. От в таких випадках діти не підлягають усиновленню, вони не становляться на облік, і їх, звісно, вже розглядати як ті, що підлягають усиновленню, неможливо. Так. І цікава також статистика зараз щодо дітей-сиріт, чи стало їх більше, чи стало менше, чи зросли темпи? В цьому випадку? Ну, ви розумієте,
Я не можу сказати, що більше дітей стало або менше дітей стало. Це дуже така релевантна цифра, і вона змінюється кожного місяця. Може бути в одному місяці більше кількість дітей, але ж це зміна небагата. Ну, плюс-мінус 10 дітей, які перебувають на обліку. В одному місяці більше, в другому менше. Такого, щоб великого зросту або падання кількості дітей на обліку, вже багато років я такого не бачила. І це добре. Можемо відмітити, що прям буму такої, що... Буму немає, так. Але ж я не можу сказати, що це добре. Добре – це коли кількість дітей-сиріт знижується. Взагалі, так. Так. Не змінюється. Цікаво також, з якими проблемами найчастіше стикаються прийомні батьки, прийомні сім'ї. На що вони звертають увагу? Про що їм треба знати, не забувати? Ну, це, звісно, спілкування з дитиною. Тому що всі діти різні, потрапляючи до родини, їм потрібен час, щоб адаптуватися, налагодити взаємостосунки з батьками, батькам з дітьми. Ми ж частіше навіть з рідними дітьми не можемо знайти спільну мову у деяких проміжки їхнього там зростання. Тому, коли дитина травмована, по першу чергу, дитина потрапляє у родину незнайому їй, їй потрібно надавати, по першу чергу, психологічну допомогу. У цьому допомагають центри соціальних служб, вони здійснюють соціальний супровід усіх сімей, які беруть дитину на виховання. Чи це прийомна сім'я, чи це дитячий будинок сімейного типу, чи це опікунська сім'я. Перший рік влаштування дітей до родини обов'язково є обов'язково центр соціальних служб проводять соціальний супровід таких дітей та сімей. Пані Оксано, не всім же можуть віддати дитину, правильно? Буває таке, що оформлюють документи, збирають папери, але якісь аргументи вискакують назовні і не віддають дитину. Так, є такі причини? Є. Ну, в першу чергу, на етапі збору документів розглядається, чи не була особа, яка бажає брати дитину, судимою, чи немає в неї якихось психічних захворювань, або таких захворювань, в зв'язку з якими вона не може виконувати свої обов'язки. Чи не була раніше ця особа позбавлена батьківських прав по відношенню до своїх рідних дітей? Чи не знімалася опіка чи піклування, чи не вибивали з прийомної сім'ї діти з вини опікуна-піклувальника або там батьків-вихователів. Ну, це на етапі збору документів. Далі на служба у справах дітей при або влаштуванні дитини в опікунську сім'ю, або при заключенні договору на створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, звісно, дивиться на батьків-вихователів, опікунів, як вони себе поводять, чи настроєні вони дружньо до дітей. Ну, і якщо, ну, виявляється, ну, це рідко буває, звісно, але якщо виявляється якась агресія по відношенню до дітей або щось не подобається службам, це ж, ці ж питання також розглядаються на комісіях і вже вирішується питання – доцільність, недоцільність влаштування таких дітей. Також при проходженні, якщо... ну, у випадку, якщо опікуни не є рідними родичами дитини, вони обов'язково повинні проходити навчання, так як і прийомні сім'ї, і дитячі будинки сімейного типу перед створенням, вони проходять навчання. То центр соціальних служб при проведенні навчання також психологи працює з цими особами та навчає їх, вони вже дивляться на ресурс тієї чи іншої особи. Та у своєму висновку вони вже зазначають або вік дитини, на який може ця особа розраховувати для влаштування у свою родину, або ж взагалі може ця особа брати та виховувати дітей чи ні. Ну, це зазначається також у висновку. Бувають такі випадки, коли батьки, потенційні майбутні батьки, усиновлюючи, відмовляються від дітей. От контактували, начебто збирали папери, все йшло до цього, а потім відмовляються. Є, на жаль, такі випадки, коли, ну, є і коли на етапі ще знайомства відмовляються від дітей, це
не можу сказати, що це добре, це травмує дитину. Звісно. Але ж це не так травматично, коли ця дитина вже потрапляє у родину, проходить процес усиновлення, деякий час дитина перебуває у родині, на щось привикає, звісно, адаптується, а потім виникає якийсь конфлікт, якісь непорозуміння, і усиновлювачі вважають, що вони можуть відмовитись від такої дитини. Це, звісно, дуже погано. І наш законодавець так прописав, що є процедура розусиновлення, але ж вона чітко прописана, в яких випадках може бути проводитися ця процедура розусиновлення, не розусиновлення, а скасування усиновлення. Основних є певні підстави, так? Підстави, так. Із основних причин це коли усиновлювачам було при процесі усиновлення було невідомо якісь вагомі факти здоров'я дитини, або скриті діагнози, які вони не погодились би брати цю дитину. Але ж зачасту такого немає, і усиновлювачі питаються віддати дитину, питаються скасувати усиновлення, але ж судді наші це не кваліфікують як підставою для скасування до усиновлення. Так, в таких випадках, якщо особа не відмовилась від свого наміру скасувати усиновлення, вона позбавляється батьківських прав. Процес позбавлення батьківських прав такий же самий, як і в рідних батьків, із настанням юридичних наслідків. Ці елементи і право наслідування після позбавлення батьківських прав. Все як у рідних батьків. Наостанок, давайте, куди ж звертатись, якщо вирішив допомогти такій дитині, так усиновити, подарувати їй сім'ю, чи змінилась процедура? Ні, процедура на цей час не змінилась, така ж, як і у довоєнний період. Звертатись потрібно до служби у справах дітей за місцем мешкання. В першу чергу стати на облік як усиновлювача, або як опікун, або пройти навчання як прийомна сім'я, якщо є таке бажання, або якщо є можливість, навіть дитячий будинок сімейного типу. Скільки можна чекати цього рішення, остаточного позитивного рішення щодо того? Це залежить від того, як швидко особа збирає документи для того, щоб подати їх на ту чи іншу форму виховання. Якщо дитина залишилась без батьків зараз, яка її подальша доля? Це залежить від того, чи є в дитини родичі, які бажають її взяти на виховання у свою родину. Якщо таких же родичів немає, то діти влаштовуються до центрів соціально-психологічної реабілітації. Центри підтримки дітей та сімей наразі вони у нас перекваліфіковані. У нас на території міста є 3 таких центри. Наразі вони в евакуації знаходяться на Западній Україні, але ж все одно, якщо є потреба, діти влаштовуються, відправляються і перебувають там на цей час. Чи є цифри, скільки зараз дітей у Дніпрі шукають родину? Потребують влаштування, звісно, у нас більше 1300 дітей так. На цей час. І кожен бажаючий може так звернутися на сайти, ви говорили, ознайомитись з анкетами цих дітей і так? Так, або на сайт, або звернутися, якщо мешканець міста Дніпра, може звернутися безпосередньо або до служби у справах дітей за місце мешкання, або до служби у справах дітей Департаменту соціальної політики. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про сімейні форми виховання у Дніпрі. В гостях нашої студії була завідувачка сектору опіки та піклування Управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Оксана Білоусова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».